На часі новини у студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. 12 приватних підприємців Дунаєвецького ринку, які за документами зветься кулінарним цехом, бояться втратити робочі місця. Каже один із них – Павло Щепановський. За його словами, підприємців зобов'язують забрати з критого торгівельного павільйону свої кіоски, бо там проводитимуть реконструкцію. На час капітальної перебудови приміщення інших робочих місць їм не надають, договори з ними не укладають. З'ясовувати обставини на місце виїжджала наша знімальна група. Це критий торговельний павільйон у Дунаєвцях. Тут його називають базар. За документами він – кулінарний цех. Земля під ним – комунальна власність міської ради, а павільйон – приватна власність районного споживчого товариства. Тут постійно працює 12 приватних підприємців, які торгують продуктами та непродовольчими товарами. Кожен сплачує ринковий збір, платить заявку. Їх підприємці ставили власним коштом. Тепер кіоски сказали демонтувати на час реконструкції. Кондиціонер – 600 доларів, кіоск – 1000 доларів. Мебель – 9 тисяч. От ви вважаєте, скільки разом. І зараз вони нас виганяють, ще нанімати евакуатор за свій рахунок, ще не знати в мене квартири, я не знаю, куди його вивозити і чим далі займатися. У цьому ж павільйоні селяни з ближніх сіл продають молочко. Марія Глущенко торгує тут щодня. Має постійних покупців і, каже, боїться їх втратити, бо живе з продажу молока і сиру. 1470 гривень пенсія. Кожен день потрібно на 300 гривень лікарства, тому що я без ліків вже не можу жити. Мене тільки виручає ці молочні продукти. Лариса Михайлова з Дем'янківців каже, де торгуватиме під час реконструкції павільйону, не знає. Є центральний ринок, але туди далеко нам добиратися. І так, у нас ж маршрутки тут не їздять, щоб ми могли добиратися. Якщо там не продамо, то назад. Нам дуже далеко дають. Саме молочка – головна причина реконструкції павільйону, каже начальник Дунаєвецького районного управління Держпродспоживслужби Віталій Лисак. Він не може називатися ринком, тому що в нього немає експлуатаційного дозволу, який видається Держпродспоживслужбою, і немає державної лабораторії ветсанекспертизи на ринку. Молоко реалізується з пластикових бутилок, без проходження ветсанекспертизи, без дотримання холодового ланцюга, а це може в кінці кінців привести до спалаху. Харчових токсикоінфекцій можуть пострадати люди. Віталій Лисак показує документ 96-го року. Згідно з ним, на ринку має бути поділ на продовольчу та непродовольчу зони. Металеві прилавки для молочки мають змінити бетонні з кахлями. В приміщенні мають бути вбиральня, водопровід та кімната для забору аналізів молочки. Коли ж ці норми не виконуються, власника штрафують. Штраф на юридичних осіб – 12 мінімальних заробітних плат, на фізичних осіб – 11 мінімальних заробітних плат. Штрафуватиме районна Держпродспоживслужба, районне споживче товариство за неналежні умови для роботи. Голова правління районного споживчого товариства Микола Тимчишин каже, замість сплачувати штрафи, вирішили павільйон реконструювати. Цей павільйон буде торгівлі продуктовими, продовольчим і непродовольчими товарами. Тобі ж це все буде, я думаю, що місця хватить для всіх. Реконструкцію блокують підприємці. Ми підозрювали, що це не є як реконструкція, це не є і що практично можливо після цієї реконструкції нас і тут вже і не буде. Це не ладно, що це якась схема по віджиму території даної і подальші продажі. Так само вони приватизували універмаг. Нас центральний, оце створений вже КОП «Березина». Людям теж, мабуть, сказали, що реконструкцію роблять. Для чого нам виносити ларьки? От дивіться, їй на квіти, літом потрібен кондиціонер. Хіба ми, для чого для всього приміщення кондиціонер? Микола Тимчишин каже, договори з підприємцями укладатимуть після реконструкції. Ми їм об'ясняли вже неоднократно, що після ремонту, цей ремонт мав затягнутися 2-3 місяці. Підприємці ж, каже Павло Щепановський, павільйон не залишатимуть, принаймні до чергової сесії міської ради, на якій депутати мають схвалити або відхилити реконструкцію критого торговельного павільйону з назвою «Кулінарний цех». А ми стежитимемо за розвитком подій та повідомлятимемо вам. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділляцентр». Частину автошляху Н-03 Житомир-Чернівці розширюють. Йдеться про відрізок дороги біля села Гуменці Кам'янець-Подільського району. Про це повідомляє фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою служби автодоріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. Проїзна частина розширюється ще додатковою смугою на підйом, тобто буде 3 смуги руху. Місцями навіть буде шириною до 20 метрів. Тобто проїзна частина стане ширшою, майже вдвічі буде ширшою. Роботи земляні проведені вже по розширенню, тобто ця смуга вже побудована, вже укладається по ній середній шар покриття. Договір з підрядником укладений на 2 роки.
Нагадаю, капітальний ремонт на аварійній ділянці траси державного значення Н-03 почали торік. Її загальна протяжність – 5,5 кілометрів. Наразі майже завершено влаштування середнього шару асфальтобетонного покриття товщиною 6 см. Ще минулого року було підрядником укладено нижній шар товщиною 12 см, і цього року поверх цього шару укладено вже середній шар. Ще зверху буде укладатися щебенево-мастиковий асфальтобетон, тобто ще буде верхній шар. «205 одиниць зброї добровільно здали жителі Хмельницької області. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області Інна Глега. За її словами, зброю та боєприпаси здали впродовж квітня. На Хмельниччині проходив місячник добровільної здачі зброї, під час якого громадяни мали можливість здати незареєстровану зброю та боєприпаси і уникнути кримінальної відповідальності за їхнє законне зберігання. За цей період хмельничани та мешканці області здали 205 одиниць зброї, зокрема 11 одиниць нарізної армійських зразків, 12 нарізної мисливської, 128 одиниць гладкоствольної мисливської, 48 холодної та ще 6 інших видів. Донесли до поліції і близько 400 боєприпасів, а також здали 73 спецзасоби, 62 газових та 11 пристроїв для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями. Приватний житловий будинок горів учора у селі Гораївка Кам'янець-Подільського району. Про це повідомив прес-секретар Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олександр Гулько. За його словами, на момент прибуття рятувальників вогонь охопив 180 квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Олександр Гулько додає, ймовірна причина пожежі – порушення правил користування електропобудових приладів. 58 крадіжок велосипедів з початку року зафіксовано у обласному центрі. Про це розповіла старший інспектор моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, найбільше крадіжок, а саме 23, скоєно у центрі міста. 20 велосипедів викрили на території, яка підпадає під юрисдикцію Зарічанського відділу поліції. 15 крадіжок скоїли у південно-західному мікрорайоні міста. Розслідуємо всі дані провадження. Вони трапляються, тому що громадяни залишають свої велосипеди без захисту. Поліцейські радять залишати транспортні засоби або в полі зору відеокамер, або під наглядом охоронців торгівельних закладів. Також радимо їздити на велосипедах по двоє, щоб один хтось міг контролювати їх. Найефективніший засіб вберегти свій двоколісний велосипед – це зберігати його в квартирі або під надійним замком. Радимо пристьогувати його. За словами Людмили Берестовської, зі стартом велосезону кількість крадіжок велосипедів збільшилась. Як розповідає старший інспектор, наразі розкрите кожне п'яте правопорушення. Пам'ять загиблих у Другій світовій війні сьогодні вшановували у Хмельницькому. З нагоди Дня пам'яті та примирення на військовому кладовищі обласного центру містяни, військові та посадовці поклали квіти до пам'ятників та меморіалу слави. Сьогодні, за словами голови обласної спілки ветеранів Володимира Купратого, на Хмельниччині проживає майже 1000 ветеранів Другої світової війни. Деталі у сюжеті Тетяни Ворожцової. Вічна їм слава! Хвилиною мовчання та покладанням квітів на Хмельницькому військовому кладовищі сьогодні вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Сьогодні згадували рідних та близьких, котрі загинули за роки Другої світової війни. Ветеран Петро Ярош приїхав до Хмельницького, аби вшанувати пам'ять загиблих з села Баламутівка Ярмолинецького району. Піхота від Коломиї, я пройшов до Вени в Австрії. Через 72 роки чоловік отримав нагороду за бої під Віднем, каже голова Ярмолинецької районної ради ветеранів Петро Коцюба. 72 роки – це в важких боях під Веною. Ми шукали цю нагороду, тому що його представили, він важко був поранений. Він знав, що він був представлений до нагороди орденом Червоної зірки. Петро Коцюба додає, у Ярмолинському районі ветеранів Другої світової війни залишилось 22. Учасники бойових дій Другої світової війни – 22 чоловіки. Кожен рік він все менше і менше. Це на сьогоднішній
на сьогоднішній день. День перемоги, воно і смуток, тому що ми, наш народ, надзвичайно поніс великі втрати, ну і радість перемоги. І я вважаю, що для нас, українців, це є символом нації, гордості. Ну і в кожного серці, звичайно, хто знає ціну миру. Моя бабушка, бабуся, ну прабабуся, скажімо, вона була, потрапила в полон, німецький полон, і вона 5 років працювала на заводах. Я не можу сказати, що це свято, як це так день скорботи за тими, хто загибли. В нас живих є по області учасників бойових дій періоду Великої Вітчизняної війни чи Другої світової війни і ще біля 1000 осіб. А мобілізованих було, дала в Червоної армії 250 тисяч жителів нашої області. Майже половина не вернулися із полів бит. За словами Володимира Купратого, нині у Хмельницькому проживає 250 ветеранів Другої світової війни. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 19:00 або ж на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.